Юні мої художники, якщо ваша робота встала рогом, ви не можете просунутися в ній, ви сідаєте за роботою, вас починає крутити і вам починається хотітися робити щось інше, можливо, щось не так з вашими референсами. Молоді художники, художники-початківці і любителі не можуть малювати зі своєї уяви і досвіду, тому що вони не мають цього досвіду. А уява – це занадто туманна, знаєте, нам немає ніякої конкретики, то нам потрібні тоді референси. Референс має бути чіткої, зрозумілої форми, чіткий, дуже виражений по кольору і максимально виражений по тону. Тобто, фотографії там якісь з гугла, фотографії зроблені непрофесійною рукою на якусь мильницю або на телефон, частіше за все не підходять. Натура, яка виставлена без світла, натура, яка виставлена неправильно, не підходить. Коли ви маєте якісний референс, ви просто знаєте, що робити. Вам просто потрібно його перенести на вашу роботу. Переносити референс на роботу ви можете навчитись у мене. До речі, підбирати референс правильно я також навчаю, тому що це ціле мистецтво. Це складна робота, це довга робота. Я щаслива, що з'явився Midjourney, який допомагає значно прискорити цю роботу і полегшити її, але навіть з усіма сучасними інструментами підбір референсів або створення референсів – це не є якась, знаєте, прохідна п'ятихвилинна якась діяльність. Це значна частина вашої професійної роботи як художника.